Флораріум – це спосіб вирощування рослин у скляних або пластикових посудинах. Найкраще для цього підійдуть рослини, які потребують підвищеної температури і вологості. Знавці флораріумів переконують – це приємне і легке заняття. Оволодіти цим мистецтвом під силу навіть дітям. Навчають створювати флораріуми в Тернопільському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Сад за склом – не просто прикраса для дому чи хобі. Для учнів Тернопільського екоцентру – це справжня школа любові до природи, праці та краси. Те, що створювати флораріуми легко, підтверджує і Анна Єднорович. І хоч дівчина ще не відвідує гурток, але знає про сад за склом майже все. Флораріум – це мені сад зі стеклом. В акваріумі можна, в колбі, чи навіть в лампочці, яка від світла. Треба насипати туди землі, щоб рослина росла, або пісок кольоровий можна. А потім взяти пінцетом, акуратно туди пихнути малесеньку рослину. Флораріум керівник гуртка Наталія Шум'як називає новою тенденцією у флористиці. Діти, каже вона, на заняття приходять із задоволенням. Майже усі учні гуртка – дівчата, проте серед рослинолюбів є й кілька хлопців. Вчителька переконує, здобуті знання обов'язково стануть у нагоді в житті. Це є профорієнтація. Діти, які мають більш такий творчий задатки, творчі здібності, можуть ці знання, які вони отримують на гуртках, оскільки крім практичної частини ми їй даємо і такі теоретичні ґрунтовні знання, зокрема флористиці, використовувати надалі в професійному своєму якомусь виборі. Можна стати і флористом, де досить часто використовуються ці такі роботи, та й інші такі більш професії, зокрема, та навіть для душі. Софія Занько вже рік відвідує гурток «Юні квітникарі-аранжувальники». Вона каже, щоразу після заняття залишаються незабутні враження. Тут Софія знайшла нових друзів і, крім флораріуму, навчилася вже багато цікавого. Ми робили різні композиції з живих квітів, картинки з штучних робили і цукеркові букети. Усі заняття у Тернопільському обласному еколого-натуралістичному центрі безкоштовні. Зараз тривають канікули, але вже з 1 вересня тут із радістю чекають школярів-природолюбів.